Івано-Франківський дует «Діалоги» готується до музичного фестивалю у Словаччині. Разом на сцені та у житті Ігор та Надія Евенкі – подружжя. Вона – бандуристка, він – баяніст. У світлі софітів – творчий тандем «Діалоги». Попри молодість, музиканти, лауреати низки міжнародних конкурсів та фестивалів, нині пара мрій, вкотре підкорити мистецьку Європу, хочуть стати кращими на 7-му міжнародному конкурсі у словацькому місті Попрад. В нас дуже складна категорія, тому що в нас мішані ансамблі. І навіть деколи буває таке, що ми одне від одного, можна сказати, трошки залежні, тому що в нас такі інструменти баян і бандура. Ми не можемо дати стільки звуку, коли як скільки потрібно. Приїжджають великі ансамблі з великою купою звуків, але безперечно представляти Україну на таких конкурсах, я думаю, дуже престижно. Участь у конкурсах такого масштабу музиканти беруть не вперше. Зізнаються, таке творче суперництво лише на користь. На таких конкурсах, окрім досвіду, ми зустрічаємося з дуже цікавими людьми. Тобто ми спілкуємося, ми міняємося нотами, міняємося конкурсами всякими. Тобто це йде велика співпраця між країнами. Штурмувати музичний Олімп сім'я Івенків планує найближчим часом. Чималий вступний внесок, оформлення в'їзних документів, проживання та дорога – не єдині витрати. Додатково потрібні гроші для виготовлення спеціальних сертифікатів та дозволів на музичні інструменти. Такі закордонні поїздки – фінансовий тягар для сімейного бюджету. Ігор та Надія радіють з того, що у місті є меценати. Родина родині. Творчість дуету «Діалоги» підтримує сім'я Оришко. Дуже приємно робити такі справи, а особливо, коли це є сімейна справа і розуміє чоловік і дружина, що дані справи йдуть на позитив не тільки нашій родині, але й цілому місту, а тим більше такому талановитому колективу. Ми любимо цих людей, ми в них віримо і ми надіємося, що вони краще будуть і більш ефективно представляти наш край. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Важі.